Пенсіонер зі Світловодська розплачується за гори, батька з Кропивницького. У музеї мистецтв псуються експонати, а в технічному університеті обирають ректора. Про це й не тільки розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Загинули у пожежі четверо жителів Варварівки Долинського району. Сталося це по обіді. У приватному будинку горіли домашні речі на 30 квадратних метрах. Пожежу загасили, а от врятувати мешканців не вдалося. За попередньою інформацією, вогонь забрав життя жінки, її дітей 2 та 4 років, а також співмешканця господині. Близько 200 тисяч гривень боргу, арештоване майно та заборона на виїзд за кордон. Такий неочікуваний сюрприз отримав пенсіонер зі Світловодська. Причина приголомшила ще більше – це борг по аліментах. Неабияк здивувався 68-річний чоловік, адже був впевнений, позашлюбних дітей немає. Як з'ясував, чиновники помилилися і замість одного чоловіка обтяження наклали на іншого абсолютного тезку. Чому сталася така помилка та чи є шанс її виправити, розкаже Юлія Бабак. Та, ну це ж взагалі кіно ціле. Що за борг? За аліменти. За які аліменти? За які я не заслужив. 2,5 роки тому, напередодні свого 66-річчя, світловочанин Олександр Максименко отримав неочікуваного листа від виконавчої служби. Нібито має борг по аліментах у майже 200 тисяч гривень. І суд вирішив стягувати зі злісного неплатника заборгованість щонайменше половину пенсії і зарплати пенсіонера. У мене арешт настався на зарплату, на пенсію і на все моє майно. Олександр опинився у пастці. Півстоліття, говорить, прожив з однією дружиною Тетяною. Виростили сина, у гречку не стрибав. Та й вік вже не той, аби неповнолітніх дітей мати. Стидно було на роботу ходити навіть. Представляєте, ну як, підйоргували діда, дідусь, ну що? Як вдома, представте, що як вдома було? Дружина Олександра ситуацію пригадує з посмішкою. Говорить, живуть душа в душу, тож в існування позашлюбних дітей в іншому районі області не повірила. Ми одружилися 14 августа 76-го року. Ну і так і живемо все время. Ось написано – стягувач Максименко Алла Анатоліївна. Чи знаєте ви таку? Я не знаю цю людину. Я з нею ніколи не зустрічався. І це з Олександрівського району, як ми потім вияснили. Як з'ясувалося згодом, виконавчий лист про заборгованість по аліментах Олександр Максименко отримав помилково. В рішенні суду написали не той рік народження, тож лист про стягнення направили іншому чоловіку – абсолютному тестці, тільки старшому на 30 років. Трапляється таке по всій країні досить часто, говорить колишній керівник управління юстиції області. Колись було законодавство, яке говорило про те, що в виконавчих листах або в рішеннях судів чи інших органів було зазначені прізвища, ім'я, по батьку і число, місяць, рік народження, але не вказувалися ідентифікаційні коди. І в зв'язку з цим ми мали дуже багато таких ситуацій, коли одного прізвища, ім'я і по батькові особи страждали через інших, які насправді були боржниками. У виконавчій службі Кропивницького повідомили, помилка була, але ще 2 роки тому її виправили. Пенсіонер теж так думав. На бюрократичну біганину тоді змарнував 1,5 місяці і витратився на адвоката. Але варто було чоловіку звернутися до місцевого сервісного центру нині, аби обладнати газом авто. Йому у послузі відмовили. Майно в базі сервісного центру й досі арештовано через несплачені аліменти. ГБО стоїть, ну я ж не можу його зареєструвати. Патрульна поліція наложила на нього арешт. Не зможе чоловік поїхати і за кордон, де зараз живе і працює єдиний син пенсіонера. Адже, щоб зняти арешт з автівки, у сервісному центрі зажадали довідку від виконавчої служби Кропивницького, яку там давати відмовляються. Їхати і з'ясовувати, чому так – це чергові затрати. Ну, це опять час, ось 5 тисяч гривень треба їхати. Дорога до Кіровограда – 130-150 карбованців. Туди і назад. Це 3 рази їздить. Це ж опять треба час, здоров'я, все це рішати. Юрист говорить, через недосконалі законодавства виправляти помилки чиновників, на жаль, мають самі постраждалі. Чіткого механізму, як скасувати помилкову заборону на майно в Україні, не існує. Аби спростити свій шлях, радить звернутися до найближчого реєстратора за витягом. А вимагати довідку в сервісному центрі від виконавців не мають права.
Це не є законно, тому що є для цього єдиний реєстр речових прав та їх обтяжень. Таким чином, якщо особа візьме витяг у будь-якого реєстратора і цей витяг вона може надати працівникам сервісного центру МВС, які будуть зобов'язані вчинити дії, які він просить. Якщо такий варіант не спрацює, Олександр Максименко скаржитиметься міністру юстиції. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Понад мільйон гривень штрафу має сплатити Світловодськпобут. Підприємство нарахувало 100% плати за тепло жителям Світловодська, які його не отримували. Про це зазначили в Антимонопольному комітеті України. Скарги від користувачів надходили впродовж 3 років. Відтак підприємство зобов'язали сплатити штраф і протягом 2 місяців припинити порушення законодавства про захист економічної конкуренції. На підприємстві зазначили, така новина їх шокувала. Закон про економічну конкуренцію суперечить закону про теплопостачання. Антимонопольний комітет поставив мене в рамки 2 законів. Перший закон, який не повинен виконувати, закон про теплопостачання. Розумієте? І це мене можуть залишити ліцензії. А другий є закон про економічну конкуренцію. Тобто я на сьогоднішній момент коментувати цю ситуацію не можу. Ми звернулися в Міністерство регіонального розвитку до прем'єр-міністра з даного приводу. Чекаємо відповіді. Унікальні експонати може втратити музей мистецтв через відсутність опалення. Все через порив на тепломережі. Ліквідувати його не можуть, бо комунікації опинились під магазином. Як нині працює музей і коли буде тепло, Ірина Вернигора з'ясовувала. Зараз у нашому закладі температура, ось ви можете побачити, 13 градусів. Зверніть увагу. Така температура в музеї з початку опалювального сезону. Через порушення температурного режиму псуються експонати, каже директорка музею Тетяна Ткаченко. Якщо ми бачимо твір вже після реставрації, ми знаємо, наскільки це коштовно, наскільки важливо зберегти дані експонати, ми можемо допустити зараз до того, що знову ж таки підуть крокілюри по картині тріщини, і ми можемо починати знову втрачати експонати. Цього допустити неможливо. Можемо переконатися, що у нас дійсно є холодно, тому що батареї у нас холодні, і жодного дня, починаючи з листопада місяця, з 1-го числа, вони не були включені до опалення. Працівники мерзнуть, тому верхній одяг не знімають. Декілька співробітників музею вже знаходяться на лікарняному. Некомфортно сидіти, некомфортно працювати. Ми ходимо на роботу і сидимо на роботі одягнуті. Навіть до кінця робочого дня, навіть буває зранку ми вдягаємо рукавички, тому що руки замерзають набирати щось на комп'ютері. У закладі вмикають кондиціонери та обігрівачі. Проте в більшості приміщень температура повітря залишається на рівні 13 градусів. Протягом дня ми намагаємося підігрівати, піднімати температурно-вологісний режим лише в часи, коли знаходяться тут співробітники з системою кондиціонування на обігрів. Звісно, мінусова температура нам не дозволяє цього робити, на ніч ми виключаємо. Вранці ми приходимо і вже знову ж таки 8-12 градусів тепла. Опалення немає, бо на тепломережі прорвало трубу. Комунікації опинились під магазином, коли його площу після ремонту збільшили. Нас дивує, тому що зараз в пріоритеті чомусь виник саме магазин дешевого одягу. Тобто практично нас дивує, яким чином можна було давати дозволи на забудову по тепломережі. І зараз страждає практично перлина України. Із власником магазину поспілкуватись не вдалося. Через продавців передав, що журналістам CBN перезвонить сам. Комунальники шукають шляхи вирішення проблеми. Вони зараз унеможливлюють виконання земляних робіт по пошуку і відновленню трубопроводу. В зв'язку з цим прийнято рішення і на п'ятницю заплановані роботи перекласти трасу і з'єднати її з іншим трубопроводом, який проходить по великій перспективній, і від нього перепідключити як будівлю, де знаходиться художній музей, так і ті квартири, які також знаходяться на цій ділянці. Там місце досить складне, зараз іде процедура узгоджень з різними службами, це обленерго, зв'язок, водоканал, узгодження місця ведення земляних робіт. Підключити будівлю музею до опалення планують до вечора п'ятниці. Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Дороги області вже почали посипати протиожеледною сумішшю.
попрацювали дорожники у західних районах Кіровоградщини – Гайворонському, Благовіщенському, Новоархангельському та Маловисківському. Там випали сніг і дощ. Аби після зниження температури не утворилася ожеледиця, дороги посипали піском і сіллю. Загалом обробили 7 доріг державного значення. Ми розпочали вчора після обіду, на М05 пустився такий незначний дощ, які перепади температури через нуль, тому була проведена попередня обробка, аби попередити утворення ожеледиці. І вже туди ближче до вечора і вночі працювали машини в західних районах нашої області на посипці, бо йшов сніг, місцями він ще лежить, місцями його немає розтав. Але лежити на проїжджій частині на узбіччях. До погіршення погодних умов дорожні служби області готові, розповів голова облдержадміністрації Андрій Назаренко. Мають 10-денний запас палива. У наявності 7 тонн технічної солі та 48 тисяч тонн піску. Ще 83 вагони солі замовили. Нового ректора Центрально-українського національного технічного університету обирають у Кропивницькому. Вперше голосували не лише викладачі, а й представники студентства та технічного персоналу. Як проходили вибори, Марія Тарасенко бачила. Претендує на керівну посаду вишу 7 кандидатів. Найстаршому з них 66 років, наймолодшому – 42. Голосуватимуть виборці на 3 дільницях – у ЦНТУ, у Кропивницькому інженерному та у Світловодському політехнічному коледжах. Голосують всі викладачі, професорсько-викладацький склад. Не більше 10% голосують працівники університету інших категорій. І 15% – це виборні представники від студентства. Студенти саме на зборах обирали своїх представників. Були проведені перед виборами збори студентські, які обрали представників. Але виявлення важливе не тільки для викладачів, а й для інших працівників вищого освітнього закладу, впевнена технічна працівниця Вікторія Кузьменська. Адже всі вони працюють під одним дахом. І знаю людину, і працюємо разом, і знання людини, опит роботи – це все дуже важливо для нас, для колективу. Як ми працюємо, в яких умовах працюємо, як ми забезпечені – це нам дуже-дуже важливо. Проголосувати прийшов і студент 4-го курсу факультету економіки та менеджменту Олексій Таран. Кого обирати, радився з одногрупниками. Зокрема, керувалися перед виборчими програмами. Ми в будь-якому випадку читали програми, щоб загалом розуміти, що може запропонувати кожен з кандидатів. І щоб ми могли розуміти, які зміни можуть очікувати університет в майбутньому. Працювали виборчі дільниці до 15:00. Оголосять попередні результати на фейсбук-сторінці ЦНТУ до кінця дня. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Такими подіями був насичений цей день. Аби не пропустити найцікавіше, слідкуйте за новинами разом з нами. Я з вами прощаю до завтра. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Вітаю, в ефірі прогноз погоди. День Української гідрометслужби відзначають завтра, 19 листопада. Які б житейські ситуації не відволікали, але знати, яка погода нас очікує, треба усім. Найближчої доби буде хмарно з проясненнями, вітер південно-східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 1 градусу морозу до 4 тепла. Вночі від мінус 1 до мінус 6 градусів. У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Вночі 3-5 градуси нижче нуля. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».